Іспанія вабила Глинку здавна. Він знав її по книгах та картинах. Але якою була дійсно іспанська музика, якою була сама Іспанія, що подарувала світу Сервантеса та Веласкеса, композитор не знав і дуже хотів упізнати. Першим серед митців російський музичний класик поглинув до безмежного екзотичного світу цієї країни. «25 травня 1845 року разом з іспанцем Сантьяго Ернандесом Глинка виїхав з Парижу на поштовому екіпажі. І вже за кілька днів подорожував верхи на лошаку по кам'янистим стежкам Піренеїв. Шлях до Іспанії був найскладнішим за всі, що долав в своєму житті Глинка – захоплений мандрівник. Дорога до іспанського кордону йшла крізь гори, по вузькій кам'янистій стежці, що вона доступна лише верховим коням та мулам. Пізнати Іспанію для Глинки перш за все значило впізнати її народ, його мову, його музику. Тому що перед подорожжю в його паризькій квартирі з'явилися книги з географії Іспанії та Дон Кіхот Сервантеса іспанською мовою. Від Іспанії уявної, прикрашеної, він вирушав до Іспанії реальної і самобутньої. Іспанія не схожа на жодну з інших частин Європи тим, що кожна провінція різко відрізняється від інших. Ось чому більшість мандрівників описали її неправильно, міркуючи по частинах про ціле. Так як я довго готувався до цієї подорожі, я обрав найцікавіші провінції. Бо щоб познайомитись зі всією Іспанією, треба було б провести тут кілька років. Подорож розпочалася в горах Наварри. Першим етапом стало невеличке місто на півночі Іспанії Памплона, де Глинка відвідав місцевий театр та вперше побачив іспанську народну пляску хоту. Далі мандрівники поїхали на диліжанці, що здавався надзвичайно зручним та приємним. Проїхавши крізь горяну країну басків, Глинка прибув до старої Кастилії. Ось і Вальядоліт – старовинна резиденція кастильських королів. Місто, де мешкала родина супутника Глинки – Сантьяго Ернандеса. Надзвичайно привабливе іспанське містечко, що не значилося серед пам'яток Іспанії, захопило Глинку красою і мальовничістю. Сподобалося й патріархальне сімейство Сантьяго. Оселившись на квартирі у його сестри, Глинка запрошує до себе місцевих любителів музики,
і народних музикантів. Грає на фортепіано разом зі скрипалями і гітаристами, співає пісні, любується народними танцями. Увечері збиралися у нас сусіди, сусідки і знайомі. Співали, танцювали і розмовляли. Поміж знайомих син одного тамошнього негоціанта на ім'я Фелікс Кастілья жваво грав на гітарі, особливо арагонську хоту, яку з його варіаціями я зберіг в пам'яті. І потім в Мадриді у вересні або жовтні того ж року зробив з них п'єсу під назвою «Капріччо брильянте», яку згодом, за порадою князя Одуєвського, назвав «Іспанською увертюрою». Ніде за кордоном Глинка не відчував себе так вільготно, як в Іспанії, серед товариських привітних людей. Відпочинок, вечірні прогулянки верхи, музикування з новими знайомими займали весь час. Я не очікував такої гостинності, благородства і привітності. Тут грошима, дружби й прихильності не придбаєш, а ласкою все у світі. З усіх іноземців, іспанці більш за інших відповідають моєму характеру. Восени 1845 року Глинка відвідав історичне місто Толедо, обічнене знаменитим Ель Греко, а потім потрапив до Мадрида з його велетенськими палацами, численними майданами і Дель Прадо. На перший погляд, іспанська столиця не сподобалася російському композиторові. Після самобутніх старовинних міст Мадрид здавався знайомим куточком Європи, таким собі Петербургом в мініатюрі, цілком сучасним, з вічною метушнею на вулицях і майданах. Але поступово, за показною зовнішністю, Глинка зумів розпізнати багате джерело мистецьких цінностей. Тут дивовижна картинна галерея. І особливо зібрання творів іспанських живописців, якого немає ніде. Я часто відвідую цей музей, захоплююсь деякими картинами, і до того в них вдивляюся, що, здається, бачу й тепер їх перед очима. Як і раніше, Глинка збирає в себе народних музикантів, співаків, вивчає і записує іспанську музику. Народжується перший задум поетичної ночі в Мадриді, що остаточно народилася вдома, після повернення з Іспанії. Та в Мадриді Глинка завершує увертюру з початковою назвою «Блискуче капріччо для великого оркестру на тему арагонської хоти».